Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі клубу рослин демонструватимо вам лаванду вузьколисту Хіткот. Це вічнозелений низький чагарник з ароматними квітами, який сягає зазвичай до 40 см висоту. Листя ланцетне, сіре. Квітки яскраво-фіолетові у великих соцвіттях, яскраві, цвітуть все літо. Надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус 17 градусів. Добре росте у сухому та теплому ґрунті. На зиму потребує укриття. Рекомендується для альпійських гірок, сонячних квітників та бордюрів. Придбати лаванду вузьколисту Хіткот ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!